Щоб громадськість Ужгорода згуртувалася та прийняла в свою громаду внутрішньо переміщених осіб, яких тільки в нашому місті 1200 чоловік. Саме така основна ідея нового проєкту «Сокоти свій варош». Він вже стартував завдяки підтримці Міжнародної організації міграції. На протязі 6 місяців 2018 року найрізноманітніші заходи по трьом напрямкам діяльності, які визначились, з якими ми визначилися в ході проведення трьохденного тренінгу з тренерами громадської організації «Поруч», які є імплементованою організацією на реалізацію цього проєкту по всій Україні. Міська влада підтримує всі гарні прогресивні починання, які спрямовані на розвиток громади, на адаптацію в нашому суспільстві, в даному випадку переселенців зі Сходу. Це дуже гарний такий об'єднуючий проєкт, який, зрештою, я так розумію, допоможе переселенцям почуватися своїми в цій громаді. Заходи, які відбуватимуться у місті, стосуються трьох напрямків. Це екологія, дозвілля та комунікації, в ході яких будуть проводитись майстер-класи, психологічні тренінги та жваві дискусії. Серія психологічних тренінгів, їх буде щонайменше 6, але ну, ми вже знаємо, що може навіть більше. Ну, якби я хочу сказати, що групи, як завжди, ну, мають бути, ну, це правила проведення тренінгу, групи мають бути там трішки обмежені, але це нічого страшного, ми приймемо всіх, проведемо ще додаткові, якщо потрібно буде, я навіть на це сподіваюся. Тренінги присвячені в масі своїй розвитку комунікаційних навичок, роботі з конфліктами і присвячені, ну, спрямовані на розвиток порозуміння. Заплановано у нас два масові заходи. Один – це фестиваль сімей до Міжнародного дня сім'ї, ми його приурочили. Інший – це до Дня захисту дітей, свято велике для діточок. Буде у нас, ну, плануємо, що біля Твінца на розі вулиць проводити його на відкритому повітрі. Також ми хочемо проводити майстер-класи по рукоділлю. Це різні-різні техніки. І скрабукінг, і декупаж, і миловаріння, що дуже цікаво буде і для нас, і, думаю, для ужгородців. У рамках заходу плануються також тренінги, пов'язані з неформальною освітою. Навчитися, наприклад, писати звернення, розрізняти, чим відрізняється звернення від запиту на публічну інформацію. Ну і далі будуть якісь ще цікаві заходи, про які ми будемо інформувати протягом кожного місяця. Основна цільова аудиторія проєкту – це внутрішньо переміщені особи. Діти та молодь, люди літнього віку, волонтери, ветерани АТО та їхні сім'ї. Але, як неодноразово зазначають керівники проєкту, на своїх заходах будуть раді кожному, хто бажає приєднатися.